Авто зайнялось сьогодні вранці на проспекті Соборному. Трапилось це у районі зупинки транспорту вулиця Базарна. Легковий автомобіль Audi загорівся під час руху, кажуть рятувальники, котрі прибули на виклик. До ліквідації пожежі залучили 3 одиниці спецтехніки та 12 чоловік особового складу. 9:28 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на проспекті Соборний Олександрівського району міста. О 9:35 локалізували пожежу, а о 9:42 пожежу повністю ліквідували. За попередніми даними, загорання виникло під час руху транспортного засобу. Водій не постраждав.